Технічне обслуговування забезпечує безперебійну роботу обладнання та мінімізує дорогі простої. Програма технічного обслуговування – це інструмент у мережі Operations Center компанії John Deere, завдяки якому ви можете створювати плани профілактичного технічного обслуговування своїх машин, налаштувати сповіщення про майбутні завдання та відстежувати ремонти незалежно від того, маєте ви декілька машин або цілий парк. Основні теми цього відео – загальна інформація про програму технічного обслуговування, створення планів технічного обслуговування, отримання сповіщень про технічне обслуговування, способи додавання ремонтних робіт та їх відстежування. Використовуючи програму технічного обслуговування, можна створювати заводські та індивідуальні плани технічного обслуговування, щоб гарантувати, що ваша машина регулярно отримує технічне обслуговування та ремонтується тоді, коли в цьому є потреба. Використання планів технічного обслуговування допомагає уникнути здогадів і припущень під час обслуговування обладнання. Заводські плани технічного обслуговування створюються компанією John Deere та автоматично завантажуються до Operations Center та JD-Link. Просто надайте дані про свою машину і отримайте рекомендований заводський план технічного обслуговування разом зі списками завдань для погодинних інтервалів технічного обслуговування, а також рекомендації щодо використання робочих рідин. Візьміть під контроль технічне обслуговування своєї машини, створюючи індивідуальні плани технічного обслуговування. Завдяки цим планам ви можете створювати свої власні погодинні інтервали технічного обслуговування та списки завдань для будь-якої машини, зокрема для тих, що не підключені до мережі, а також для техніки інших виробників. Індивідуальні плани можна зберегти як шаблони, щоб легко застосовувати їх до інших машин. Існує два способи отримання доступу до програми технічного обслуговування у веб-версії Operations Center – через меню «План» або на сторінці інформації про машину на карті. Через сторінку інформації про машину ви зможете перейти до певної машини в інструменті з технічного обслуговування. Для цього перейдіть до списку обладнання та виберіть машину. Відкриється сторінка «Інформація про машину». Під заголовком «Інструменти» натисніть кнопку «Диспетчер технічного обслуговування». Наприклад, зараз ми використовуватимемо меню «План». На цільовій сторінці наведено огляд планів технічного обслуговування та заходів у вашій організації. Тут ви побачите модулі, де зазначено, які саме плани обслуговування не було виконано вчасно, які мають бути виконані найближчим часом. Загальний огляд планів у вашій організації та список машин, що не мають планів технічного обслуговування. Щоб відкрити список обладнання для технічного обслуговування, натисніть кнопку «Переглянути всі машини». На цій сторінці міститься таблиця з усіма машинами, що належать до вашої організації. Тут можна використовувати панель фільтрів для пошуку машини за її назвою або ідентифікаційним номером. Ці фільтри допомагають швидко ідентифікувати машини на основі їхнього планового стану, стану підключення або типу обладнання. Таблиця має заголовки, які допомагають організовувати інформацію. Ви побачите заголовок «Назва машини», заголовок «Заплановане обслуговування», де зазначається, що план необхідно реалізувати в найближчий час або він вже мав бути виконаний, а також заголовок «Тип плану», де вказується, чи включено машину до заводського або індивідуального плану. Тут також можна переглянути наробіток, двигуна та дату останнього виклику підключення машин. Схоже, що цій машині потрібен план технічного обслуговування. Щоб його створити, необхідно вибрати посилання навпроти позначки «Заводський» або «Індивідуальний». Почнемо із заводського плану технічного обслуговування. Запам'ятайте, що заводські плани технічного обслуговування доступні лише для машин виробництва компанії John Deere. Виберіть варіант заводського плану, який найкраще відповідає вашій машині та її параметрам. Дайте назву цьому плану і надайте деякі дані, включаючи орієнтований час використання протягом року. Кожен заводський план заповнюється з огляду на те, скільки годин машину будуть використовувати протягом року. На наступній сторінці ви побачите огляд плану, рекомендовані робочі рідини і інтервали технічного обслуговування. Щоб переглянути завдання з технічного обслуговування, розгорніть заголовок «Години роботи двигуна». Це рекомендовані процедури, які необхідно виконати для кожного інтервалу технічного обслуговування. Кожні 100 годин роботи двигуна, 150 годин роботи двигуна тощо. Інтервали технічного обслуговування та завдання можна налаштовувати відповідно до індивідуальних потреб. Просто натисніть кнопку «Додати», щоб додати до інтервалу індивідуальне завдання, або виберіть варіанти «Редагувати» та «Видалити», щоб за потреби змінити інтервали та завдання. Якщо ви бажаєте видалити план і почати все знову, в нижньому лівому куті браузера виберіть «Видалити». Якщо ви задоволені своїм планом, у нижньому правому куті сторінки натисніть кнопку «Зареєструвати план».
Давайте коротко розглянемо індивідуальні плани технічного обслуговування. Спеціальна порада для тих, хто орендує машину. Індивідуальні плани технічного обслуговування можна використовувати як інструмент контролю над використанням вашої машини, щоб ви не перевищували кількість годин, зазначену в угоді. Почніть з надання необхідної інформації, яка включає в себе назву плану, орієнтований час використання машини протягом року та термін плану. За допомогою індивідуальних планів ви зможете додати свої власні інтервали технічного обслуговування та завдання. У цьому прикладі ми додамо завдання перевіряти тиск у шинах кожні 100 годин роботи двигуна. Якщо ви орендуєте машину, ви можете додати завдання, згідно з яким система повідомить вас про те, що ви майже витратили усі мотогодини, зазначені в угоді оренди. Після того, як ви закінчили додавати інтервали та завдання, можна зберегти план як шаблон, щоб можна було легко застосувати його до інших машин. Наразі ми завершуємо процес і натискаємо кнопку «Зареєструвати план». Після створення плану ви почнете отримувати сповіщення про технічне обслуговування в центрі сповіщень. Ви також можете отримати такі сповіщення електронною поштою, встановивши збережений пошук. Для цього перейдіть до панелі фільтрів. У розділі «Категорії» виберіть «Технічне обслуговування машини», а в розділі «Серйозність» виберіть «Інформація», а потім «Зберегти пошук». На наступній сторінці ви маєте створити назву звіту та натиснути кнопку «Електронна пошта». Не забудьте вибрати правильну організацію у випадному меню, а потім натиснути кнопку «Зберегти». Програма технічного обслуговування також дозволяє додавати позапланові заходи з технічного обслуговування. Щоб додати ремонт, знайдіть машину в списку обладнання. Відкрийте сторінку інформації та виберіть пункт «Диспетчер технічного обслуговування». У нижньому лівому куті ви побачите кнопку «Додати ремонт». На цій сторінці можна вводити додаткову інформацію про завдання, створювати примітки та відстежувати витрати на ремонт. Перейшовши на вкладку «Історія технічного обслуговування», ви можете переглядати та відстежувати історію планових і позапланових робіт із обслуговування ваших машин. Існує велика кількість інформаційних статей, які допоможуть вам під час використання програми технічного обслуговування. Перейдіть у меню «Підтримки» та виберіть розділ «Довідкова документація». Якщо вам потрібна допомога або ви маєте запитання, зверніться до свого регіонального дилера John Deere або зв'яжіться зі службою підтримки компанії John Deere. За допомогою кнопки «Зв'язатися зі службою підтримки». У цьому відео ви дізнались, як почати планувати технічне обслуговування машин у веб-версії служби Operations Center. Дякуємо за перегляд!